технічну перемогу на Killing Best The Bow Еван Хендерсон, Сполучені Штати Америки. На Килимбе запрошується Максим Перепеліца, Молдова, Болетинюк Микола, Словакія. В этой встрече победу одержал Шахбаз Матце приглашається Атіла, Румунія, Власов, Україна. Thank you.
Maddi Winner Golombos Ramona Hungary Magyarország. Next match Maddi Irina Kurachkina Belarus Solmaz Hashim Zada Azerbaijan. Не, пипи я имею.